Підвішена книга. Така акція стартувала в обласній науковій бібліотеці. Кожен читач може на один тиждень підвісити свою найулюбленішу прочитану книгу зі своїм відгуком, тим самим заохочуючи інших читачів прочитати її. Василь Бібіков відвідує книгозбірню щонайменше двічі на місяць. Цього разу також долучився до акції. Цікавлюсь краєзнавчою літературою. Сам потрошку пишу. От і недавно подарував бібліотеці свою книгу, яку написав про своє рідне село Новослуханівку. Я теж прийму участь у цій акції. От я підбрав собі поетичний збірник. Поетеса Надія Позняк популяризує своє улюблене видання «Українська хвиля». Це таке видання дуже, скажімо, важливе для Сумщини. В одному ряду з своїми двома книжками я обов'язково акцентую увагу на цій книзі «Українська хвиля», тому що ну, це важливо, українська книга. І вона, значить, тут і поезія, і усмішки, і для дітей оповідання. Патріотичних мотивів багато. Книги сучасних українських авторів в рамках цієї акції подарувала бібліотеці і Людмила Панкратова. Я хочу подарувати книги з власної бібліотеки сучасних українських авторів. Напередодні я дарувала книжечку Поспєлова «Стокгольм». Дуже цікаву книжечку. Вона зараз знаходиться на руках, люди її вже читають. Сьогодні я хочу подарувати книги Поліни Кулакової «Проти ночі» і Арта Антоняна «Тук». Впродовж одного дня абонемент видає близько сотні книг. За словами завідувачки відділу Людмили Яценко, останнім часом шанувальників літератури побільшало. Акція «Підвішена книга» покликана популяризувати улюблені книжки та відкривати нових авторів. Це можливість завітати до нашої бібліотеки, до відділу і принести свою улюблену книгу, підвісити її з відгуком про цю книгу, щоб наступний читач її взяв і прочитав. Нині у відділу абонемента 20 підвішених книжок. Акція триватиме до 14 лютого, Міжнародного дня дарування книг. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.